я хочу подякувати вам за те, що мені тут надана така велика честь донести вам те, що в мене наболіло, те, що я побачив, що я почув. Значить, розумні люди ще давно казали, що в спорах народжується істина. І тому ті слова, які тут, скажімо, я сказав в місця, я прошу не сприйняти як якусь особисту образу чи ще щось таке. Ви, кожен з вас тут має право висловити те, що він думає, значить, але, скажімо, ви чекаєте, що я вам буду розказувати щось про матки, да? Ну, я хотів би вам розказати про те, що мене, послухавши все те, що тут розказували, я буду вам, не буду вам розказувати про матки, бо тут, по-перше, є молодші від мене, вони вже вам розкажуть, мої учні, скажімо, чи може і практиканти є такі, які практикувалися в мене, які консультувалися, і нехай вже по маткам це. Я вам розкажу про те, що найбільше мене зараз турбує, через чому ви скажете, да? Ви що там старий дід, буде нам тут щось розказувати, він старий, там, інтернет не вміє відкрити, він нам тут щось старий, зараз буде там нам щось розказувати, ви знаєте? Я скажу вам так, що дійсно, значить, мені вже 64 роки буде, якщо доживу, значить, бідництвом я займаюся. Десь з 67-68 року. До речі, перша моя сім'я, яку я купив, значить, це було перше покоління F1 від італійки. Значить, я тут послухав. Мені тяжко, по-перше, то слухати, я вже коли розказується, що я вже прийняв валідол. І не за себе вже я говорю. Я говорю вже, я фактично, скажімо, моя вже кар'єра як матководу, як селекціонера закінчується. Душа мене болить за тих молодих, які прийдуть на мою зміну. Значить, для того, щоб ми тут говорили за селекцію, для того, щоб займатися селекцією, значить, треба знати хоча б ази генетики. Ази генетики. Значить, найперше, якщо я хочу сказати, що я не хочу сказати, що я генетик, що я її добре знаю. Але стосовно бджільництва, в мене є певна освіта, і стосовно бджільництва я старався вивчити, а потім вже і на практиці. Знаєте, говорити то і одно, а на практиці доказати своєю працею, що я щось таке та знаю. Ну і вже, так сказати, я можу підводити риску під свою творчу діяльність. Все-таки те, що мені досяглося зробити, це є відгуки моїх клієнтів. От. Ну, звичайно, що не всі мене хвалять, бо тут якраз підходив до товариш, що не сказав там цей ванею. Пояснив, що всяке воно є, значить, тому що то є виробництво, а в виробництві ви знаєте, хто виводить маток, а особливо ті, хто буде, хто займається штучним осімінінням. Значить, ви повинні привикнути до того, що буде певний відхід і будуть рекламації. Якщо вони є при природньому осімінінні маток, при природньому заплідненні, то при штучному вони будуть в рази більше рекламацій. Буде. Значить, стосовно, ми тут говорили там, за породи, там, квас тут озвучували породи там, і так далі, так далі. Найперше, ми повинні визначити, що таке є порода. Розумієте? Не можна такого, я собі щось там надумав, виходжу тут на то і починаю розказувати. Є загальноприйняті норми в тваринництві, там, скажімо, в медицині і так далі. Я вам хочу, і хто буде займатися тим, а не знає, то прошу собі навіть записати, що таке є порода, щоб потім не путали, не це його. Значить, що таке порода? Дозвольте, я то зацитую, щоб було точніше. Значить, породу називають цілісну групу бджолиних сімей одного виду, які мають спільне походження і стійко передають потомству свої біологічно корисні ознаки, компактно заселяють певну територію. Порода повинна налічувати, від 3000 до 10000 бджільних сімей, які компактно в одному місці. Розумієте, не можна назвати породою, то я там щось там собі завів, похімічив і вже в мене є порода. До речі, хочу вам сказати. От тут говорять там, я ще раз прошу, я не з обіду, я не прийшов вас тут обіжати чи щось. Я прийшов вам донести
думку науковців, які думають або так, як я, або приблизно так, як я. От. Я, то, що от ми зараз проходимо, значить, старі посічники, напевно, пам'ятають, ми вже або пройшли частково. Згадайте 60-ті роки. Значить, італійська порода бджіл, це є хороша порода, великі сім'ї і так далі, Стали завозити італійську породу. Зробили бджолорозплідник майкопський, який розсилав Італію по цілій європейській частині Радянського Союзу. Ну, оскільки пасічники, є пасічники, всі люблять волю, вольнодумство, її завозили не тільки в європейську частину, а й за Урал. Що в результаті ми маємо? Де та порода? Признали, зими тоді були суворіші, як зараз. Ви то пам'ятаєте, хто старшого покоління. Я пам'ятаю такі зими, що зимою за хату замітало так, що сусід ходив відкопувати сусіда, бо він не міг відкрити нас на Львівщині двері. Ясно, що при таких умовах, при такій землі, італійська порода не змогла себе тут оправдати. Що в результаті маємо? Маємо помісі, акаротідоз, інозематоз. Друга хвиля, 70-ті роки. Відкрийте журнали. Кавказська сіра, гірська карка, кавказька порода. Всі медалі по цілому світі, які були, кавказька порода. В тому числі і в Америці завезено було. І на основі того, що американці закупили сіру гірську кавказьку, був побудований найбільший в Європі бджолорозплідник, який продукував, по-моєму, 150, так, точно, вже до розпаду Союзу, 150 тисяч маток. Це є Сочі, якщо ви знаєте. Красна Поляна, ви вже чули? Це є ОПХ, опорно-производство хазяйство і наукового досвіду Союзного, наукового досвіду інституту бджільництва в Росії в Рибному. Ви повинні так само то знати, хто займається селекцією. До речі, тут було названо ім'я Білаша. Він був директором інституту і моїм вчителем, який вчив мене селекцію. Був багато років директором інституту. До речі, він є земляк. Він, по-моєму, чи не з Сумської області. Йдемо далі. Значить, тепер я бачу, завозили, значить, гірську кавказьку, я вам розказав. Значить, наш Львів, значить, Львівська область, ну, матки в той час, вони не, порівняно не було настільки дорогі. Міг собі рядовий пасічник невелику кількість їх купити. Але основну кількість купляли або колгоспи, ну, їм давали порознарядки, ви знаєте, що приїхав в жилоконтору, хотів там пасічник чи не хотів. Йому там виділили головний зоотехнік бджолоконтори, там 20-30 метрів кавказьких. Значить, так, мусів брати. Значить, і на тій хвилі, на хвилі популяризації кавказької бджоли, в Тернопільській області був створений бджолорозплідник по кавказській бджолі. Пізніше, в 78-му році, 1978-му році, я мав честь побувати на тих пасіках, де була сіра гірська кавказька бджола. Значить, є ще свідки, є люди, які їздили зі мною, це головний зоотехнік бджолоконтори, Шпударунок Іван Володимирович. Він ще живе, здравствуй, наскільки я знаю. Ось питайте його, ми проїхали по пасіках, по поношенні сім'ї, рамки, гнилець. І 4 кілограми середній медозбір по пасіці. От що ми отримали від кавказької бджоли. Зараз та сама картина. Ми вертаємося, ми йдемо на круги своя, ми починаємо завозити. Завозимо, завозимо, завозимо. Значить, ніхто з вас не дає гарантії, що ті матки, які ви завозите, є не заражені якимось захворюванням. Як ми можемо вияснити, там, скажімо, з вароатозом чи карапідозом, значить, то вірусних захворювань ніхто не може діагностувати.
І вірусні захворювання не лікуються, щоб ви знали. Антибіотики їх не беруть. Так що дивіться, хлопці, ті, хто завозить, ви берете на себе дуже велику відповідальність. Ви знаєте, що в Америці гинуть бджоли. Гинуть бджоли вже і в Європі. Дивіться, щоб та хвиля не дійшла до нас. Дійшла. Вже дійшла. Майя, вже дійшла. Значить, тепер як ми будемо з тим боротися? Значить, тому, значить, я вже говорив тут, що дивіться, ви говорите там, я в принципі, не то що в принципі, а я двома руками за штучне осімяніння. Я двома руками. Але є такий старий анекдот, який вже знають всі посічники, що питали старої бабки, як краще, штучно чи природньо. Бабка сказала, що штучно добре, але природньо ліпше. І хто спостерігав, як спаровуються матки в природі, то не мій висновок і не хлопець. Я тільки повторюю. Як спаровуються матки в природі, значить, то той бачив, що за маткою, візьміть, то не є складний досвід. Берете вудку, як спінінг, як можна більше водилище, щоб було. Берете за стебельце, прив'язуєте легенькою, тонкою, шовковою ниткою матку, перед тим її повинні накормити. Матка, яка досягла десь 10-денного віку, сидить у вас в квіточці, ви знаєте точно її народження. І ви подивитеся, де, в якому місці вас на пасіці найбільше є трутнів, значить, і як вони реагують на матку, як вони за нею йдуть. Ми то знімали, в мене були студенти на практиці, мої студенти, значить, і ми з ними проводили такі досліди. До речі, інтересний такий вам скажу момент. Значить, для того, щоб підняти матку, значить, я приїхав до Львова, сказав Остажевському Миколу Дмитровичу, кажу, є така проблема. От, а він каже, у нас тут внизу інститут, бо якраз редакція була, там був інститут тваринництва у Львові, каже, є гелій. І ми зараз шарик надуємо гелієм і все буде в ажурі. Значить, я втішився, побіг, купив, значить, шарик з гелієм за цей, ну, звичайний шарик, який надувається, надуємо гелієм, я, значить, з такими понтами в маршрутці їду, значить, люди всі розступаються, маршрутка набита, як оселець, я з тим шариком. Значить, приїхав такий довольний додому, значить, пустив той шарик, він, коротше, під цим, значить, і на ранок стою, зранок мій шарик розвід на землі. А чому я гелій? Значить, тому що я служив в авіації, і ми зонди запускали гелії, з гелії. Були спеціальні зонди, метеозонди. Я служив в авіації, метеослужба. От. І ми запускали. Я думав, що така сама система. Я не знав, що ті гелієві шарики, шари, які дають в армію, значить, вони є зовсім інакша гума, там резина, зовсім інакшого складу. От. Ну, і, коротше, там я довго мучився. Я то розказую для тих, хто захоче, може, той мій дослід, а він таки варта, хто займається селекцією, то попробую. Значить, ну чим надуть? Пробували ми там киснем вже ж легше, так що легше повітря киснем, туди-сюди, готовим газом, нічого не вийшло. Значить, ну, я був молодий, значить, ще в мене шарики туди вже варили, ну так, рухалися, воно як зараз рухається. Думаю, що хай на точинки вибачать, нічого погано не подумаю, думаю, треба надути презервативи. Презервативи легкі, побутовим газом. Три презервативи добре надуті, прекрасно витягують матку, значить, на висоту 25 метрів. Скільки метрів? 25 метрів. Жилка, тому що ви ще жилку, вагу жилки мусите 25 метрів врахувати. Якщо ви нормально дуєте три презервативи, значить, то матка на 25 метрів не набезпечна. Але... Жінка не пойме. Жінка посісника пойме. Один на один не надіває. Як так грубо? А яким я життя? Там вже як кому вийде. Ну я рекомендую це окремо. Так, значить, трутні йдуть з підвітряної сторони, йдуть за маткою. Йдуть за маткою, так? Де їх велика кількість. Ну, там говорять, література каже 300 штук, там мені там пишуть 400 штук. Значить, то треба мати фотозйомку, щоб ті чисто порахувати. Ми мали камеру в той час. Прислали якраз з Америки камеру, тоді то була новина, коротше, і ні я не вмів нею добре користуватися, ні міг ні той студент, що її привіз. Не міг оце положення зближення. Знаєте? Ми просто знімали в натурі так, як ми знімали на камеру. Ми не це. Значить, вони труті зайшли з підвітряної сторони, їх велика кількість, значить, і матка відкриває камеру жала. Значить, ніхто не знає. Ми беремо при штучному сімінінні, от я був в Одинарі, в Ослав. Вибачаю, Богдана.
Славича, значить, бачу, як він то робить, як він освоює. Мені то було надзвичайно цікаво. Значить, міти там туди-сюди, то все. Ну ви знаєте, хто то розводить, то знає, а хто не знає, то розказує. Значить, це є надзвичайно клопітка робота, значить, вимагає дуже великої трудоємкості. Знаєте, є дуже велика трудоємкість. І я вже не даремо задавав питання, не знаю, от пан Артем про мене не обіжається, тому що я ще раз повторюю, що в морях народжується істина. Ви сказали своє, я вважаю за право, що ми тебе запросили сказати своє, а вже хай народ розсуде, як там так, як ми там будемо. Але я ще раз повторюю, хлопці, я вам чесно кажу, ви можете подумати, що я там захищаю карпатську бджолу, бо там мій бізнес чи що. Все, я вже своє, я ще раз кажу, що я тої каші отак от наївся. За тих 40 лишнім років отак от нахлібався. Раді Бога, хай от беруть. Дмитро Вікторович, ви розказали, як там далі. Розкажіть, а як ви бачите надалі? Що далі? Як ви бачення наше? Ми сьогодні маємо те, що маємо, а що ми будемо. Ну що нам робити далі? Як нам, яким нам шляхом далі йти, щоб нам мати кращу бджолу? Касаємо ізольованих угльодарки. А що далі? Я бачу то таким чином. Значить, я не знаю, там донесуть мої слова туди вище, значить, міністерство. Найперше, нічого не треба придумувати нового. Є то в Європі вже зроблено. Ви думаєте, що ми щось придумаємо? Ізолювати маткові, зробити атестацію племенних маткових пасік, які дійсно, але атестувати не прийти, подивитися, там є фарбовані вулики, приїжджали до мене корейці і заглядали кожен вулик, чи то не ящик стоїть фарбований. А дійсно провірити. Розумієте? Провірити, чи там є діти. Значить, пасічник повинен теж мати певну освіту. Знати, скільки у них. Якщо пасічник, то саме ви підете до лікаря робити апендицит там, чи якусь складну операцію, коли він не знає анатомії людини. Мусить мати пасічник. Якщо він взявся за таку справу, значить він мусить мати відповідну освіту. Хоча би, я не знаю там, яку там. Основи генетики мусить знати. Основи нужно знати. Я имею в виду, що диплом, якщо сьогодні можна купити, то. Я є реаліст. Я реаліст. Я знаю, що ні сьогодні, ні завтра. То, що я скажу вам, як я то бачу. Я бачу, найперше, я відповідаю на пане Артем на ваше питання. Яким треба тестувати всі пасіки, і хоча б біля тих пасік зробити, скажімо, зони. Отак як ми були в Франківській області, отут є Паркулап. Богдан Миколаївич, є він чи ні? Присутній, бо я не бачу. Є, стоїть він, так? Вони в Верховинському районі, вони поставили щит. Є одна дорога, куди об'їжджається, вони поставили щит. Чи посторонні бджоли завозити заборонено. Значить, то знає районна адміністрація. Провели вони там своїм внутрішнім якимось законом, я там вже не знаю, я там з ними працював з 2005-го, чи з якого там Богдан Миколаївич працював, я вже не пам'ятаю. І ви знаєте, я ще раз, хлопці, я сходив всі пасіки Верховинського району Івано-Франківської області. Я сходив всі пасіки в Львівській області, це є Турківський Старосамбірський район. Я сходив багато пасік в Закарпатті, знаєте, і повірте мені, що я вже за ті роки, які я працюю в бджільництві, а працюю я професійно 74-го року, то я знаю, звідки росте жало бджоли. Значить, ми робимо ізольовані пункти, хоча б навколо тих пасік, коли ви говорите і заявляєте, що хтось завозить там, чи давайте, хлопці, завозьте, хто що хоче, і як хоче, значить, повірте мені, що ми втратимо. Ви говорите, ви собі не уявляєте, наскільки тяжко мені зараз втримати в чистоті карпатську породу. Всі знають, що от там в Карпатах є карпатська. Да, вона є. Але не думайте, що нам так легко, тому що є такі пасічники, які так само завозять. Ну що там місько? Ну якщо то його є бізнес. Та він собі давай. Я завезу, значить, якусь там, не буду казати, породу, зроблю помість першого покоління, і я залию медом. Повірте мені, за ті роки, що я займаюся селекцією, ніхто з тих пасічників, які це робили, а я знаю, тому що мені скажуть. А не скажуть, то я догадаюся, бо я знаю, які пасіки навколо є. Ніхто не озолотився і ніхто не мав якогось великого приробітку меду від тих помісів F1. А шкоди, звичайно, що не. Значить, для того, щоб ото зберегти, скажімо,
я говорив з американцями. До мене приїжджали 4 роки американці. Була така програма, якщо ви пам'ятаєте. Значить, може, до когось з вас приїжджали американці. Значить, в них була така програма по сільському господарству. Там, коротше, вони приїжджали так, якби передовий досвід нам. Розказували, ти жалко, що тут нема горішника Володимира Львовича. Він нам, може, він є? Є, ні? Нема, мав бути, так? От ми з ним, він до мене їх привозив, бо то було з Києва, там, з перекладачами. І ми з ним їздили, значить, дивилися по тих пасіках. І що я хочу сказати, значить, ну, найперше, я з великою повагою відносився до американців, до американських посічників, але то було не тільки передовий досвід, але то було, так сказати, ну, побутовий чи який там спіонаж. Тому що кожний крок, він фільмувався, значить, він приїхав до мене, от, вивіз від мене таку величезну сумку, плівки. Тоді ще цифрових фотоапаратів не було, значить. Мета, яка була їхня, ну, то я вже так собі думаю, мета була їхня подивитися потенційні можливості України, що Україна може. Чому? Тому що там в розмові, коротше, ми говорили, вони до мене приїжджали там було там по цьому, по, як називається, по протоколу, там 2-3 години в мене. Далі мені їхав далі там до когось. Вони до мене приїжджали, то дня, коротше, не хватало. Дня. Значить, і привозили, до речі, перескочив, які от ще на той час апарати штучному сімінінню мати. Вони на той час мали не механічні, а мали гідравлічні. Шлеївські. Тобто, рахуйте, то вже років, якого, скільки то вже років? 16? Більше? Вже більше, як 16, напевно, років. Вони вже на той час мали. І я питався їх, кожного з них, я питався, кажу, от у вас є таке? Є. Як ви то використовуєте? Я кажу, використовую. Як? Скільки мати? Це тільки використовуються в наукових цілях, наукові заклади, вони там якусь певну кількість тих мати. Я кажу, а для рядових посічників, як це? Каже, то є дорого, великий відхід тих маток пізніше, коли вони садять в сім'ї. Зараз техніка і знання пройшли на декілька порядків вперед. Значить, і я думаю, що, ну як, я не скажу, що штучне осімінення з часом, навіть там через скільки-то років, воно заміни природні. Ні, абсолютно. Але в селекції, той, хто буде займатися селекцією, це є обов'язкова умова. Слідуючи, ви вам показували, мені дуже сподобалося, показували вам електронне, як воно там називалося, електронне сімей? Родоводи. Електронні рядові сімей, так? Так, так. Електронні рядові сімей. Що я можу вам по тому сказати? Значить, це є по-нашому, по-стариковськи, монітіровка бджільних сімей. Монітіровка бджільних сімей проводилася, значить, спеціалістами, які мали два спеціалісти мали бути, або три з вищою освітою, які проводили будівки, бачиш, ніж журнали, пісячник. Значить, ви то зробили в електронному вигляді, в принципі, що воно є дуже гарне і дуже добре, не тільки, що той, хто займається, дійсно, великою кількістю виробу мати, і мені коли засіпіти, значить, там заповнити, бо то дуже довгий процес. Простіше записати на листку. Ви говорите, там, в кого є пасічний журнал. Я вам скажу такий випадок. Значить, я працював в Приморському краї, значить, стажувався в Приморському краї. Там було 200 з лишнім бджільних сімей. Значить, і стосовно журналу, це просто так для знань. Я вам не нав'язую, якщо ви. Я просто вам розкажу, як воно є. Значить, в Приморському краї, значить, і дід мій вчитель, я в нього стажер, значить, він був відставний воєнний. Я до сих пір пам'ятаю його прізвище, це був 75-й рік. І коли я прийшов до нього на пасіку, значить, то був вже осінній апарат, був серпень, кінець серпня, початок вересня, я подивився, у нього всі дашки на вуликах. Вулики двохкорпусні, в Росії, ви знаєте, двохкорпусні, 12-рамочні вулики. І в нього дашок вулика списаний. І так само зараз роблю я. Я питаюся, а пасічний журнал, що ви пишете? Крейбою, під дашком пишете. Що ви пишете? І каже, якщо я почну заповнювати пасічний журнал, то мені ще треба сюди писара там, чи секретарку, та, секретаря, щоб то все за мною куди він йде. Значить, ця інформація в нього була на вулиці. Зараз для нас, тоді маток ще не мітили, не знали в той час. Ну, як, знали, там науковці, але практично то не робилося. Зараз в нас взагалі дуже просто. На кришці вулика пишете, значить, матка, колір матки, ви знаєте її рівень. Знаєте? Тепер стосовно того, що тут говорять там за лінії, щось там зачепили було за лінії. Я вже тут говорив хлопцям в вузькому крузі. От є таке до вас питання.
Ви знаєте, що в Закарпатті було багато ліній, там 77-ма, 66-та, 69-та і так далі. Де вони зараз є? Немає їх. Чому немає? Ну, то говорите, є такі, скажімо, різні припущення, тому що там погано робили селекцію чи що. Ні, не тому. Тому що лінія не може довго як существувати. Існувати. Не може довго існувати. Тому що дивіться, ваша матка скільки? Максимум? Максимум. Скільки? 5 років. Ну, максимум 5 років допустимо. Тим я бачу ту матку, яка 5 років буде вам давати. А хто мені розказав, що буде? 4 роки. То їм максимально, ну, в мене, скажімо, по моїх спостереженнях, 5-річної матки я не бачу. 4 роки. Може, в мене 4-й здохне, ми можемо сказати, що немає. Сказати, хлопці, сказати можна і написати можна все, що хочеш, але тільки чи воно буде відповідати істині? Перше. Друге, я вас молодим вчу. Значить, не брешіть. Не брешіть. Тому що перше правило науковця – це і об'єктивність. І запам'ятайте, сьогодні я стою тут, завтра прийде мій учень. І якщо я там десь набрехав, ну я так грубо вам говорю, значить мій учень скаже, от Володимир Ількович був такий,